Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на Уніан ТБ, в якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. І сьогодні у нас в гостях аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень Євген Ярошенко. Добрий вечір. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Сьогодні ми спробуємо спрогнозувати, про що говоритиме нормандська четвірка в Парижі. Що ж, Євгене, з чим українські дипломати поїхали до Парижу? Інакше кажучи, якими будуть ключові тези України на цій зустрічі? До головних питань, які, очевидно, сьогодні будуть обговорюватися в Парижі міністрами закордонних справ Франції, Німеччини, України і Росії, стануть можливість проведення виборів на непідконтрольній українським урядом території. Також ініціатива України про можливе залучення поліцейської місії ОБСЄ. Це фактично та сама спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, але з іншим мандатом, який передбачає озброєні спостерігачі з метою підтримання правопорядку під час можливих виборів на цих територіях. Це дві теми будуть тільки? Так, це дві головні теми. Також не виключено, що буде досягнута якась домовленість з технічних питань про відведення озброєння певного калібру, а також може бути певний прогрес у питанні обміну військовополоненими. На вашу думку, чим Україна може поступитися у цих переговорах, а на чому буде наполягати до останнього? Те, що від нас вимагає передусім Німеччина, це вже не зміна до Конституції, оскільки вони зрозуміли, що 300 голосів найближчим часом зібрати нереально. Це якраз прийняття такого закону, або принаймні розпочати законодавчу процедуру при прийняття закону. Відтак, на українську дипломатію чекатиме тиск усіх трьох держав. Тому варто це враховувати. І усвідомлювати, що будь-яка поступка, а фактично поступка це означає послідовне і чітке виконання Мінських угод, може спровокувати соціальний вибух і протести на кшталт тих, які мали місце 31 серпня під Верховною Радою. Зрозуміло. Давайте тепер спробуємо по всіх цих тезах, які будуть обговорюватись в Парижі, пройтись окремо. Ось що, наприклад, поліцейської місії ОБСЄ. Очевидно, що потрібні зміни до існуючого мандату ОБСЄ. Чи буде його змінено, зважаючи, що для цього потрібна згода Росії? Це якраз є головний наріжний камінь цього питання. Клімкін виходив з того, що це як альтернатива операції ООН з підтриманням миру. Розуміючи, що в рамках ООН таке рішення не вдасться прийняти через прогнозоване вето Росії, відтак буде спроба започаткувати місію з подібним мандатом, але вже від ОБСЄ як регіональної організації. Безумовно, Росія буде не зацікавлена в такій місії, яка фактично дублюватиме мандат ООН. І навіть якщо погодиться, то за умови, якщо там буде значна кількість російських так званих поліцейських. Хоча з українського боку ця пропозиція виглядає як компромісний варіант між щодо проведення виборів. Тобто ми згодні провести вибори, але за умови повного моніторингу з боку незалежної, неупередженої міжнародної організації, яка матиме мандат використовувати зброю у випадку нападів якихось бойовиків на виборчі дільниці. Ось щодо цього сценарію, якщо Росія все ж таки погодить це рішення і, можливо, скоріше за все, буде велика кількість російського контингенту серед представників ОБСЄ, чи буде тоді така місія ефективною? Власне кажучи, чи це не буде виглядати як легалізація російських окупантів у статусі миротворців ОБСЄ? Фактично, підозри мають право на існування. Хоча, може, там кількість російських поліцейських буде незначною,
Але тим не менше, російські громадяни в якості спостерігачів ОБСЄ ефективно співпрацювали з службами безпеки. Відтак це допомагало бойовикам координувати свої дії якраз серед от таких от спостерігачів. Правда в тому, що ОБСЄ за технічними, за фінансовими компонентами значно поступається ООН. Крім того, не володіє таким досвідом. А на вашу думку, який сценарій більш вірогідний? Що Росія погодить рішення чи ні? Я гадаю, що Росія може погодитися, але питання в тому, який буде мандат. Угу. Ось. Зрозуміло. Ще одним із ключових питань, які будуть підніматися, це ось ті, що озвучувала Німеччина ще задовго до зустрічі, була тема виборів на Донбасі у першому півріччі 2016 року. Чи європейські партнери будуть продовжувати гнути цю лінію, тиснути на Україну? На жаль, варто очікувати тиск на Україну. Але тут цікаві інтереси всіх чотирьох держав щодо виконання Мінських угод. Фактично, лише одні з цих держав, одна з держав нормандського формату зацікавлена в повному виконанні Мінських угод. Це Росія. Бо у випадку виконання з Росії можуть знятися санкції. Для України очевидно, що Мінські угоди не є найголовнішою проблемою, враховуючи цілий букет в нас політичних економічних проблем. Франція, Німеччина зараз найбільше занепокоєні кризою біженців і іншими наслідками, які випливають з Сирії, а також проблеми в Єврозоні. Справа в тому, що від України вимагають певне виконання, як від слабшого партнера. Вони розуміють, що Росія займає вперту позицію і немає якогось такого механізму тиску на Росію. І у випадку, якщо Україну змусять зробити якісь поступки, а Росія не зможе, то у Меркель і Оланда буде виправдання продовжувати санкції. Бо ідея санкцій дуже непопулярна серед бізнесу і тих виробників, які раніше постачали значну частину своєї продукції на російський ринок. А ось щодо ідеї, в принципі, щодо того, що Мінські угоди, в принципі, не виконуються, можливо, нема сенсу французькій стороні та Німеччині робити цей тиск на Україну, адже, фактично, Мінські угоди не виконуються, постійні обстріли і тому подібне. Навіщо провокувати Україну на виконання Мінських угод? В залежності від того, яке ми ставимо питання. А що саме виконується? Якщо вважати метою мінського процесу деескалація конфлікту, то тут є прогрес. Адже кількість обстрілів, інтенсифікація конфлікту за останні півроку значно зменшилася. Але формат мінських переговорів побудований таким чином, щоб перекласти відповідальність з одного партнера на іншого. Зрозуміло. Тобто з Росії на Україну, наскільки я розумію, чи ні? В даному випадку тактичний прийом – так. Також напередодні зустрічі у нормандському форматі відбулися і чергові перемовини трьохсторонніх груп у Мінську щодо нашої теми. До чого домовились переговорники і як це може вплинути на результати парижської зустрічі керівників МЗС чотирьох стран? Справа в тому, що тристороння контактна група – це значно нижчий рівень представництва. Вони зазвичай обговорюють питання обміну полонених, там, відведення озброєння і так далі. Найімовірніше стосувалося чергового раунду обміну військовополоненими. Тобто тристороння контактна група, вона є таким постійним механізмом діалогу між Україною і Росією з її проросійськими бойовиками. Тобто це той формат, який дозволяє якось
підтримувати відносини не лише на полі битви, але й за столом переговорів. Тобто, це найбільша його цінність. Тобто, в принципі, накладати результати переговорів у Мінську на переговори в Парижі не можна. Так, так, адже стимул має йти згори. Зрозуміло. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень Євген Ярошенко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.